Я нагадаю, в ніч з неділі на понеділок відбулося екстрене засідання Ради нацбезпеки та оборони. Президент Петро Порошенко запропонував запровадити воєнний стан як відповідь на атаку проти українських військових катерів в районі Керченської протоки. Подробиці від моїх колег. Вночі президент запевнив, Україна має неспростовні докази того, що агресія з боку Росії була не помилкою чи випадковістю, а цілеспрямованою дією. І Радбез в повному складі підтримав ініціативу глави держави. Запровадження воєнного стану ніяким чином не означає, що Україна буде проводити будь-які наступальні дії. Україна буде поводити виключно щодо оборони своєї території, захисту і безпеки своїх громадян. Також це не означає зміну положення на лінії зіткнення в окремих районах Донецької і Луганської областей та на інших ділянках. Рішення не передбачає негайної мобілізації, але буде проведена відповідна робота з резервом першої черги. Генштаб повідомив, що Збройні сили України приведені до повної бойової готовності. На посилену службу перевели й усі підрозділи МВС. Що ж до роботи банківської системи в країні, голова НБУ Яків Смолій вже заявив, воєнний стан на неї не вплине. А прем'єр-міністр Володимир Гройсман запевнив, економіка в країні функціонуватиме нормально. Все те, що стосується національної економіки, все те, що стосується економічного зростання, ми будемо забезпечувати і далі. І збережемо спокій, порядок, але мобілізуємо всі ресурси для того, щоб захистити українську державу. Нагадаємо, що в умовах повномасштабного воєнного стану влада може запровадити комендантську годину, тобто заборонити перебування на вулицях у нічний час без спеціальних дозволів. Цивільну владу передадуть військовим. Вони матимуть право на перевірку документів та обшуки громадян, їхнього житла і транспорту. Повністю заборонять страйки та навіть мирні акції протесту. За потреби можуть запровадити трудову повинність і навіть, можливо, відчуження майна на потреби війська. Якщо воєнний стан триватиме довше 30 днів, початок президентської виборчої кампанії можуть перенести. Особливості ситуації в Україні регламентує закон про правовий режим воєнного стану. І саме цим документом встановлено, що під час воєнного стану не можна проводити вибори президента, Верховної Ради та органів місцевого самоврядування. Наталія Шумакова, Лариса Зубенко, Анастасія Старовойт. Подробиці телеканал Інтер.